Майже 40 тисяч чоловік у Харкові стали учасниками масових заходів з нагоди масниці. Жодних правопорушень зафіксовано не було, кажуть правоохоронці. Від сьогодні ж у православних розпочинається Великий піст. Цей піст є найтривалішим і найсуворішим серед інших постів. Протягом 40 днів віруючі утримуються від вживання тваринної їжі, алкоголю. Особливо суворим вважається піст у перші і останні тижні 40 днів. Послабшення посту згідно церковним традиціям дозволяється 7 квітня. Це свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. І 9 квітня у вербну неділю, коли можна вживати рибу. Також 8 квітня у Лазареву суботу дозволяється вживання рибної ікри. Тим людям, яким через стан здоров'я важко дотримуватись посту, за церковною традицією необхідно отримати благословіння у священика на послаблення посту. Також краще дізнатись у лікаря, чи можна дотримуватись посту. Втім, головний зміст посту не лише в утриманні від вживання певної їжі, говорять у церкві, а у духовному очищенні, відмови від шкідливих звичок, сварок, зависті та злоби. Натомість слід приборкувати пристрасті і творити добро. Кількість порушників терміну транзитного перевезення території України автомобілів, зареєстрованих в інших державах, останнім часом зросла в десятки разів, заявляють працівники Харківської митниці ДФС. За їх словами, одна з причин у тому, що останнім часом ведуться розмови, що скоро терміни транзиту наземного транспорту будуть збільшені. Між тим, митники переконують, митниця працює за діючим законодавством, і покарання за недотримання встановлених законодавством термінів будуть діяти для всіх правопорушників. На сьогоднішній день окремі громадяни не дотримуються встановлених законодавством термінів транзитного перевезення з різних мотивів. Але чинним на сьогоднішній день залишається загальний порядок транзитного перевезення, як і встановлено згідно з Митним кодексом з 2012 року. Тож, за статтею 95 Митного кодексу України, ввезення транзитом і перебування в Україні легкових авто інших держав українцям дозволяється на термін не більше 5 діб, якщо переміщення відбувається на одній митниці, а при переміщенні в зоні різних митниць не більше 10 діб. Є, звичайно, форс-мажорні обставини, але їх потрібно довести документально. За порушення загрожує штраф від 8500 гривень до 300% митних платежів, належних при розмитненні авто. Тож митники попереджають, порушники термінів транзитного перевезення транспорту, зареєстрованого за кордоном, все одно будуть притягнуті до відповідальності, оскільки нових законів цього питання на сьогодні державою не прийнято. Як забезпечити громадський порядок, розв'язати конфліктну ситуацію та надати першу медичну допомогу? Цьому співробітників торговельного центру Барабашова навчали під час проведеного спільно з Національним університетом внутрішніх справ семінару-тренінгу з підвищення якості роботи сервісних служб. Тренінг складався з кількох блоків. Під час першого учасників ознайомили з правовими особливостями діяльності і забезпечення громадського порядку. Я зупинився на таких обстоятельствах, вот, которые довольно-таки часто встречаются в жизни каждого человека. Значит, это предоставленное законодательством Украины и уголовным, и Конституцией Украины, значит, право на необходимую оборону, на специфику действий в условиях крайней необходимости, на действия, направленные на задержание преступника. Правила спілкування і способи розв'язання конфліктів стали темою другого блоку. Ніхто не застрахований від конфліктів. Але для того, щоб розрішати ці конфлікти, для цього, звісно, необхідно мати определені навики. Навики, які можна сформувати в результаті навіть от посещення от таких от семінарів для практичних працівників. Я вважаю, що це дуже хороше, правильне починання. Під час третього блоку учасники, отримавши знання з надання першої медичної допомоги, могли одразу попрактикуватись. Співробітники ТЦ Барабашова говорять, знання будуть їм у нагоді. Узнали, як правильно себе з юридичної сторони вести на торговому центрі, тобто що можна робити, що не можна зі сторони юриспруденції. Також узнали, як правильно себе вести в конфліктних ситуаціях. Медработники розказали і показали, як правильно проводити доврачебну допомогу. Це семінар-тренінг перший у рамках програми підвищення якості роботи сервісних служб. Когда мы обсуждали саму идею проведения этого мероприятия, мы в первую очередь закладывали сюда философию того, что наш сотрудник – это в первую очередь помощник, это в первую очередь тот, который может направить, что-то подсказать, чем-то помочь, сделать пребывание на торговом центре Барабашова и предпринимателей, и покупателей, и просто гостей нашего торгового центра более безопасным, более комфортным. Такими тренингами планують охопити усіх співробітників ТЦ Барабашово.